Усім привіт-привіт! Ми тільки приїхали і хочу вам показати свою кімнату, де ми зупинилися. Кімната така, ну не сказати, що сильно велика, але й не маленька. Зараз покажу і самі побачите, оціните її. Максим, і зразу включаю, повертаю камеру на ліжку, впав, лежить Максим. Ми з дороги трохи втомилися, тому у нас тут так двохспальне ліжко. Ліжко дуже цікаве, велике таке і дуже гарне. Дерев'яне якесь таке. Дуже гарна кровать, така велика, масивна. Там вже повключали переноски, треба заряджати свої всі гаджети. Дві тумбочки прикроватних ось там. І такі класні полочки тут. Андрій свою кепку там положив. Тумбочка, можна положити свої речі. Вікно. Шторки. Я тобі не вірю. У мене теж там тумбочка. Покажу вам тут свою невеличку колекцію окулярів брала з собою. Боже, скільки їх там? Ну, декілька. Ось ці, які в Рівному недавно купляла, а тут у мене ще якісь куплені і ще навіть збірочку. Я їх не одягала. Три, і ще навіть збірочкою. Так, що покажу вам. 5, 6, 7, 8 штук. Покажу вам свою колекцію. Ось такі. Ось цих я їхала, ви вже мене бачили, в цих я ходила. Оці теж дуже класні, з такими красними. Ладно, до отлажу ті, що ти ходила. Типу, да. Отлажимо, да, я сказав, що робити. Максим. Ай, де жодно. Не надо, не надо. Хай лежать, все, не переложуй мені, бо зараз будуть в п'ятнах, надо їх буде всі протирати. Ну і ці я ще купила, теж не одягала. Вони в мене між собою похожі, ці як в кошечки, а ці більш такі кругленькі. Так що тут моя колекція окулярів. Віконечко зараз поки поставимо, хай провітрюється. Шкафчик у нас. Почала розвішувати речі я. Що в нас там в шкафчику? Пакети, одяг вісить. В общем, почала я розложувати уже все. Тут теж ще речі, треба їх розложити. Столик. Тут різні наші штучки, дезодоранти. Раптор, до речі, раптори треба дуже багато комарів. Тому раптор обов'язково. Всім привіт, привіт. Максим. Так що ось така у нас кімната. Ну, кімната наша десь буде 15-16 квадратів, ось так. Тут спокійно, вільно, немає, знаєте, щоб там уже було настільки все близько, напихнуто, що не влазли б вещі. Тому кімната така досить чималенька, квадратів 15-16, це железно в ній є. Зеркало, все. Ось там Діма мій пішов, завісили. Діма, кажи привіт всім, що ти втік? Діма. Завісили спеціальними тюлями, тому що налітають комарі, діти бігають туди-сюди. Світло. Така гарна лілія у нас вісить. У мене мультик. Ти вже показував. Так що ось така кімната у нас. Зараз там мої хлопці порозложують речі, покажу вам їхню кімнату. У них кімнатка невеличка, на двох, два ліжка, стол там. Ну така, знаєте, як для хлопців хватає, мені кажеться. Не думаю, що їм там треба вже занадто велику таку кімнату. Рахуйте, ми будемо більше часу на морі, як вдома. Скажу так, що ціна таких кімнат від 130 гривень з людини. Тобто 260 гривень коштує кімната. Ну і якщо брати дорожчі вже кімнати, звісно, є. Там, де повністю в кімнаті вже у вас буде все. І газ, і що там ще? Холодильник, кондиціонер. Да, у нас теж є холодильник, я потім вам покажу. У нас така невеличка кухонька тут є. Телевізор ще в нас мав бути. Винесли цього телевізора, на столику тут мав ще стати телевізор.
телевізор, треба щось там, а, розетку вони мають зробити сюди. Поламалась розетка, і телевізора забрали в іншу кімнату десь там. Якщо треба, то сказали, принесуть. Ну він нам той телевізор взагалі не треба. Який? Треба? Треба? Да. Максим каже, що треба. Ну, може, поставимо на столик у Максима в кімнаті. Класно. Так жарко, мокро, геть усе. Будемо зі дивитися щось. Да, а на море хто буде ходити? Вони приїхали, телевізора будуть дивитися. Так що от такі-то справи у нас. Поки море подивитися? Угу. Підемо на море краще. Просто ще з дороги всі втомлені, тому. Покажу вам зараз ще кімнату хлопців. І покажу вам нашу кухоньку. Так, ось. Ось сюди вход до наших дверей. І ось мій Максим. Відкривай, Максим. Да. А тут вже кімната Максима і Діми. Два ліжка у них. Да, і Максима тут вкурить. О, чіпсики, звісно, це все. Хлопців стіл. Стульчики, речі їхні тут. Заряджати там треба. Да, в общем, кімната хлопців трошки менша. Ну, нічого. Так, у Максима таке класне панорамне окно з Дімою. Клас, да? Супер. І кімната така довга, но вузенька виходить вона. Але класне в них дуже панорамне окно. Рада. Да? Подравилось тобі, Максим? І люстра така ж, як і в нас. Тут, да. До речі, в них там нові обої вони поклеїли тут. Цього року робили ремонт. Обої новенькі, штори теж новенькі. Тому ось така кімната у хлопців моїх. Ну і покажу вам зараз нашу кухоньку. Кухонька така досить невеличка, але все є. Столики, холодильник, тумбочка, умивальник. Можете там помити, там посуд. Руки стали собі, вмилися вранці. Тому, мені здається, такий економ-варіант, як у нас, ну, для сімей, які є не з великим бюджетом, якраз дуже хороший варіант. Зараз покажу вам свою кухоньку. Ось тут вхід, там Артем ходить. Стульчики, столик у нас. До речі, брали ми з собою мультиварку. Зварили вже супчик, Максим буде їсти супчик. Ось наш супчик, умивальничок, тумбочка, дають сковородки, посуду, все, що вам треба. Холодильник, наші запаси тут. Кава, макава, приправа, чай. В общем, ось так. Ну і наш холодильник. Ось така кухня, тут у нас вхід. Заходите, наш дворик, одежа у всіх сохне, всі з моря, рушники сушать, одяг. Мій теж, кстати, рушник сохне. Ну все, ось така наша кухонька. Невеличка, але удобна, я вам скажу, все є. Зварили їсти собі, поїли. Зараз покажу вам кухню, де можна приготувати собі їсти. Загальна кухня. Виходимо. Виходимо. І тут зразу двері в кухню. Покажу вам кухню. Так, ось тут кухня. Теж є умивальничок помить. Газові плити стоять. Кухня досить дуже велика. Кухня квадратів, напевно, 20. Столики. Все акуратно, чистенько. Плитка на підлозі. Кухня досить велика, я вам скажу. Ось там вхід. І повністю є вся кухня. Всі можете користуватися, готувати, що хотіти. Ну тут на кухні мало коли є хто. Кухня входить в стоїмость номера, так що можете готувати, варити. Ось мій Діма, ось там наша кімната, а тут кухня. Ось наш вхід. Тобто до кухні мені йти буквально 5 шагів. Да, Діма?
Ось такий номер у нас економ-класа, тобто дві кімнати, у нас тут невеличка кухня, є загальна кухня, де можете готувати собі поїсти. А ми зараз будемо їсти, нам всім смачного. Ми зварили собі супчик і купляли по дорозі ось такі бичечки, дивіться, азовські, чорненькі. Так що будемо сьогодні смакувати ще таку рибку. Ну що, номери вам показала наші, покажу ще вам душ, ну трошечки вже пізніше, душ тут теж 2 хвилини, але там просто зараз зайнято, люди миються. Душ не покажу. Андрій пішов миється, тому не буду вже йти в душ. Покажу вам ще душ трошечки пізніше.